І ми запросили у нашу студію людину, яка є найголовнішим спеціалістом із кібербезпеки в Україні. Голова Держспецзв'язку України Юрій Щеголь. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді бачити вас. Дякую. Держспецзв'язок і кіберполіція. Ще й у СБУ є відповідні функції. Хто чим займається? Давайте одразу ви нам розкажете, в чому, власне кажучи, специфіка саме Держспецзв'язку. Отож, Держспецзв'язку – це державна установа, яка відповідальна за захист інформації. Якщо кіберполіція та Служба безпеки України розслідують злочини, припиняють діяльність та проводять оперативно-розшукову діяльність, то ми створюємо методики та правила, за якими повинна працювати системи в державі, в тому числі Дія і будь-який державний реєстр, в якому знаходяться ваші персональні дані. О, прекрасно. Давайте трохи поговоримо про те, які основні помилки робить кожен із нас щодня. Кожен повинен розуміти, що використовуючи смартфон, використовуючи будь-який свій комп'ютер, який підключений до... Ви вже є загрозою як для себе, якщо неправильно ним користуєтесь, якщо він неправильно налаштований, так і для середовища і для ваших колег, які вас оточують. Почнемо з того, що таке неправильно налаштовані. Використання складних паролів, надскладних паролів, необхідне. Не використовуйте один, навіть якщо це суперскладний пароль на всіх своїх гаджетах, на всіх своїх системах. У випадку можливості встановлення там подвійної верифікації, тобто двох паролів, трьох паролів, обов'язково використовуйте. Не підключайтесь до публічних Wi-Fi, якщо ви не знаєте, хто їх роздає. Листи, які приходять вам на власну пошту, на корпоративну, можуть містити точно також заражені якісь файли, які можуть потім інтегрувати вашу систему та її фактично в найгіршому випадку знищити. Тому якщо ви не розумієте, хто прислав, або взагалі ви не знаєте, про що ці листи, навіть з цікавості, навіть я просто подивлюсь, цього робити не потрібно. Тобто будь-які посилання, я чула, навіть листівки надсилають, якщо на них натискаєш, це може зламати систему. От із приводу кількості паролів, мало мати один пароль для телефона. Якщо у вас на телефоні має бути, там, умовно кажучи, один пароль, доступ на Фейсбучик – інший пароль, доступ в Інстаграмчик – третій пароль. І всі ці паролі записані в книжечку, яку ти загубив. І наскільки я розумію, от те, що моя мама, наприклад, робить, у неї всі паролі, у неї записані в спеціальний записничок в паперовому вигляді. То оцей паперовий записничок, із точки зору кібербезпеки, він є більш безпечним, ніж зберігання в телефоні. Ну, з точки зору інформаційної безпеки. Так, кібербезпека – це ваша безпека в мережі інтернету. Так, так. А от інформація, яка написана на листочку, це є інформаційна безпека і його надійне зберігання також є елементом свого захисту. Ви бачите, насправді, любі наші, якщо ви записуєте свої паролі в окремий записничок, а ваш онук чи син каже вам, що ти робиш? Кажіть йому, я знаю, що роблю. Мені керівник Держспецзв'язку сказав, що це правильно. Зараз кіберцентр відкривається. Що таке кіберцентр, на що він потрібен, чим він буде займатися? Кіберцентр, який було відкрито вчора президентом, це є, по-перше, серцем всіх реформ, які розпочала наша команда. І саме в ньому розміщується урядова команда реагування на кіберзагрози. Це команда, яка як швидка, як пожежна команда у випадку якихось інцидентів в мережі інтернет, в державних органах влади, в державних реєстрах, виїжджає і безпосередньо ліквідовує цю небезпеку, а також відновлює стале функціонування цих систем. І саме ця команда відповідальна за надійне збереження даних і за правильне використання правил та нормативних документів в мережі. Ми цю тему продовжимо. Зараз у нас коротенька реклама. Дочекайтесь. Ранок триває. Вітаємо. Ми продовжуємо говорити про кібербезпеку в Україні разом з Юрієм Щеголем, головою Держспецзв'язку України. Кіберцентр. Кіберцентр говорили. Ви нам розказали тільки що це насправді, це, наскільки я розумію, група фахівців, які оперативно реагують на те, що може відбуватися, якісь злочини, намагання злочинно вплинути на українські кіберсистеми. Не тільки. Це, по-перше, команда реагування, яка є членом міжнародного форуму таких самих команд. Їх в кожній країні, там, наприклад, в Білорусі їх дві, в Польщі п'ять,
Франції, здається, 17, 97 в США. І це міжнародний форум, який команди взаємодіють між собою, тому що ми розуміємо, що кіберпростір не має меж. Це і мережа інтернет, якою поширюється інформація. Це одна складова, і інша складова – це тренінговий центр. Це унікальний як для нас, так і взагалі в світі, таких тренінгових центрів всього 20. Один знаходиться в нас, 6 в США, і от там ще 14 по всьому світу. Про які тренінги ми говоримо? Це можливість нашим фахівцям, фахівцям органів державної влади та установи, приватному сектору, міжнародним нашим партнерам відпрацьовувати кібератаки, відбиття на кібератаки в режимі реального часу. Тобто є певні сценарії, їх 27, за якими розподілені учасники на дві команди. Це класична система, червона та синя. Одна команда атакує, інша відбиває кібератаки. Скільки запрограмовано цих сценаріїв, стільки методологій відбиття. Ми не можемо сказати, що це унікальна система із 27, їх надзвичайно багато, але вони доводяться до автоматизму, і кожен, хто проходить тренінги, повинен розуміти, як діяти. Ну, от ви зараз сказали дуже багато цікавих слів. Наскільки я розумію, от для тих, хто працює або хоч трошки дотичний до цієї сфери, це цікаво і важливо. Але Для простого українця. Да. Ну, от останні була нещодавно інформація про те, що російські хакери атакували американську нафтову компанію, яка транспортує нафту по всьому Атлантичному узбережжю, здається, якщо я не помиляюся. Вірус Петя чи Нот Петя, я пам'ятаю, коли в 2015-му, да, чи десь в 2015 році завалив майже все, що працює в Україні з електронними системами. Але це було, Бог його знає коли, а інше відбувається в Америці. Що оці групи роблять, в чому загроза для кожного із українців? Чи є вона взагалі, ця загроза, для кожного українця? Ця загроза є постійно. Наприклад, наша команда реагування з початку року опрацювала в ручному режимі понад 370 кіберінцидентів, цих подій, які несуть загрозу. Що таке кіберінцидент? Це події в мережі інтернет, які несуть загрозу. Які можуть зруйнувати систему, зруйнувати там якісь національну систему, платіжну систему. Зупинити її роботу. Зруйнувати національну платіжну систему? Да, зруйнувати національну платіжну систему – це коли взагалі ніхто нічого не може зробити з грошима на картці. Да. Вони там є, але… Ні, такого не було, тому що ми все це побачили. Ну, я маю на увазі, що були випадки, атака, така? Загрози, так, звичайно. Ми мали буквально місяць тому зараження систем Міністерства економіки, Міністерства фінансів та ще ряду державних установ. І спільно зі Службою безпеки ця діяльність була припинена та відновлено стале функціонування. Тобто, власне кажучи, місяць тому всі українці могли в один прекрасний момент зрозуміти, що а що відбувається з грошима, я не можу перевести гроші, я не можу отримати гроші, я не можу… Це зруйнування не приватних банків, а державних систем, але ми для того і працюємо, і всі суб'єкти забезпечення безпеки в державі і спільно і працюють для того, щоб цього не сталося. Слухайте, ви хочете сказати, що це відбувається так, собі людина сидить, простий бухгалтер, потім думає, зайду в Фейсбук, гляну, що там, і по цьому посиланню там якомусь, яке надіслали, переходить і може просто всю систему атакувати вірус? В тому числі, завантаження шкідливих файлів, які несуть загрозу, відбувається з будь-якого робочого місця, навіть з інтересу ви відкриваєте посилання якесь, ви завантажуєте. Гриша, ти там нічого не відкриваєш? Шановні пані та панове, зараз я пропоную вам дуже уважно, можливо, взяти навіть той самий зошит із паролями і зараз записати. Давайте три основних правила для кожного з нас, кібербезпеки, щоб убезпечити себе. Використовуйте надійні паролі. Перше. Не відкривайте невідомі листи. Друге. Такі, наприклад, як коли вам принц з Африки залишив по заповіту мільйони доларів, якщо у вас, звісно, немає родичів в Африці. Ну, і не використовуйте невідомі Wi-Fi мережі. І не використовувати невідомі Wi-Fi мережі. А от з приводу листів, взагалі, тобто те, що прийшло із невідомої вам адреси, прямо не те, що не переходити по лінку, не відкривати його? Ну, бажано не відкривати, тому що сучасні технології дозволяють навіть самому кліку на лист використати програмне забезпечення, яке може
встановитись на ваш застосунок. А про Wi-Fi мережу, це ж ми не говоримо про улюблену кав'ярню, в якій ти постійно сидиш. Ні, коли ви бачите якісь Wi-Fi мережі, які ви не знаєте, хто є, да, то в цьому випадку краще їх не використовувати. Це безкоштовний інтернет може скоштувати надзвичайно дорого. Дякуємо. Дякуємо. Ви зрозуміли. Це були три основні поради від людини, яка найбільше розбирається у кібербезпеці в нашій країні. Голова Держспецзв'язку України Юрій Щеголь. Хорошого вам і спокійного дня. Дякуємо.